Вітаю, друзі! Продовжимо говорити про спорт О цій порі. Я Ігор Мартиненко, дуже щасливий, що ви приєдналися до нас. Отож, Ліга Чемпіонів УЄФА триває шостий заключний тур. Групового етапу сезону Ліги Чемпіонів 2019-2020 років безумовно нас цікавить Поржа все один представник від України, чемпіон нашої держави, Донецький Шахтар. Група сів, якій виступає Донецький Шахтар, вона одна з найбільш цікавих взагалі серед усіх восьми квартетів, тому що там інтрига жива і до сьогодні. А фактично, кожна з команд може посісти Манчестер ну, Сіті буде точно англійський першим. Чемпіон Англії, а ось друге, третє, четверте можуть як завгодно змінюватися. Шахтар на сьогоднішній день. Друге місце 6 очок. Динамо Загреб, Хорватія 5 очок, і Італійська Аталанта, четверте місце 4 очки. Як бачимо, різниця лише з другого по четверте місце в 2 очки. Тобто, якщо сьогодні Аталанта, наприклад, перемагає в Харкові Шахтар, то виходить далі італійська команда. Якщо при цьому не виграє у загребі в Хорватії Динамо у Манчестер Сіті. А в принципі, Манчестер Сіті все вирішило у команди Пепа Гвардіоли 11 очок. Пепа Гвардіоли і українця Олександра Зінченка. і Вони точно стануть першими. Гірники собі дуже допомогли, що два тижні тому змогли зробити міні-подвиг, врятуватися в Англії та зіграти в нічию з однією з найбільш сильних і потужних команд не лише Англії, але і світу. Але сьогодні о 20.00 за київським часом буде дуже і дуже складно. Паралельно будуть відбуватися дві гри. Це буде надзвичайна. Інтрига, і тут варто відзначити про те, що так Шахтар грає за своїх трибун, і а, нічия точно дасть можливість як мінімум а, залишитися на третьому місці в Єврокубках в Лізі Європи. Але це якщо знову ж таки заграб виграє свій матч, або ж в принципі можна вірити в те, що Манчестер Сіті не дасть себе обіграти, і тому нічия а, має так, очікується. Теж вивести шахтар до наступної взагалі стадії ліги чемпіонів. УЄФА звичайно, гірники. Ми всі бажаємо шахтарю. лишатися в лісі чемпіонів це великий престиж для всієї України. Але ми розуміємо, що буде складно. Аталанта справді прийде на останній бій налаштовуватися як ніколи. І наш Руслан Малиновський, який представляє саме Аталанту, теж цього бажає. Але при всій повазі і наших побажаннях, успіху. А Руслану в матчах в будь-яких, але тільки не з українських команд а не проти українських команд. Ми, звичайно, все ж таки хочемо, щоб далі Вийшов Донецький Шахтар. Отож буде видно, це справді дуже складний поєдинок, але гірники довели вже цього сезону, що у них є характер, тому що не забувайте, вони врятувалися в Манчестері, вони врятувалися. В Загребі, а, і вони також врятувалися в Італії на останніх секундах. Тобто, три виїзних поєдинки і жодної поразки. Ну і тепер чекаємо відповідно на велику перемогу вже вдома в матчі проти а, команди а, Аталанта з Італії. Це буде складно, але шанси є і дуже, і дуже непогані. Тож боліваємо за український футбол. Сьогодні боліваємо за Шахтар. Наразі ж про спорт це все. Я Ігор Мартиненко вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. і кажу перемагайте.